Омбудсмен України Дмитро Лубінець відвідав Рівненщину. Він зустрівся з керівництвом області та головами тергромад регіону, аби ще ефективніше реагувати на виклики і проблеми українських громадян. Зокрема, це стосується і ВПО. Натомість очільник області Віталій Коваль зазначив, Рівненщина як тиловий регіон справляється з викликами під час війни. Рівненщина сьогодні забезпечує сталість надання послуг всім верстам населення. У нас сьогодні 90 тисяч мешканців Рівненщини отримують спеціальні допомоги від держави. І з 1 січня вже близько 1,5 мільярда гривень надійшло саме тим людям, які потребують державної підтримки. При цьому голова Рівненської облради Андрій Карауш зауважив, що у 21 столітті ще жодна з країн не стикалася з такими численними порушеннями прав людей, як Україна. Усе через війну Росії на нашій території. Це вбивство цивільних осіб, це надання медичної допомоги в тих умовах, в яких є в польових. Це надання допомоги потерпілим за фактами сексуального насильства з боку військовослужбовців армії агресора. Це розслідування вбивств, особливо масових. Це питання ексгумації тіл та збору ДНК в такій кількості і в такій масовості. Натомість Дмитро Лубінець зазначив, Рівненщина чи не найкраще серед усіх областей справляється з вирішенням проблем внутрішньо переміщених осіб. При цьому додав, потрібно враховувати специфіку регіону. Це межування з Білорусією, країною, посібницею терористів. Відтак потрібно готуватися і до цього виклику. Я впевнений, що з урахуванням, що відбувається на території Білорусі, будуть відповідні дії на території нашої держави. Це я маю на увазі там зосередження військових підрозділів російської армії, ЧВК на території Білорусі. Тому це так само будуть додаткові виклики, з якими стикнеться Рівненщина. І знову ж таки, в цьому розрізі ми готові допомагати, ми готові окремо піднімати питання перед міжнародними партнерами, що додатково приїжджайте, додатково виділяєте якусь допомогу. Також Дмитро Лубінець представив омбудсмана у Рівненській області. Ним став Олександр Корнійчук. Останній розповідає, нині шукають приміщення для прийому громадян, права яких порушують. При цьому додав, за 2 місяці до регіонального офісу надійшло понад 50 звернень. Вони різного характеру, від соціальних проблем до права на доступ до публічної інформації. Наша сьогодні філософія, нова філософія, яку зараз запроваджує омбудсман, зробити все для того, аби люди повірили в державу, аби люди повірили, що є сьогодні справді інституція, до якої можна звернутися, до якої можна поставити запитання, але разом з тим отримати корисну пораду або отримати якісну відповідь і допомогу. Також в рамках робочого візиту Дмитро Лубінець проведе зустріч із сім'ями військовополонених та зниклих безвісти. Під час неї родини зможуть поставити запитання, що стосуються їхніх близьких. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.